Фінальний поєдинок категорії «Фул-контакт» не для людей зі слабкими нервами. 19-річний Дмитро Синецький виявився сильнішим за свого суперника, тож перемога була заслуженою. Хлопець вперше завоював звання чемпіона України серед дорослих. Він радісно тримає у руках золоту медаль, зізнається, пишається своїм досягненням. Этот чемпионат прошел очень великолепно, так как я выступал первый раз по взрослым. Это получается 19-40 лет. Мне 19 лет, я стал чемпионом, получил первое место. Провел очень хорошие бои, полностью удовлетворен этими соревнованиями. Зависит это от жесткости удара, от опыта соперника. Конечно, это чувствуется очень сильно. 25-річний Михайло Коваль із Івано-Франківська нещодавно перейшов із тайського боксу у кікбоксинг. І одразу перемога. Спортсмен ділиться. Його щасливий талісман – футболка з зображенням Мохаммеда Алі. Техніка, тренування, роки тренувань дають своє. Я 4 роки тайським боксом займався. Зараз год кікбоксингом, К1. На тайському там зв'язки, колені, локті, там немножко важче, здесь легше. Молодий, але вже досвідчений майстер своєї справи. Це про 20-річного Данила Пилипенка з Харківщини. На турнірі у Дніпрі триразовий чемпіон світу переміг у двох категоріях – кіклайт і лайк-контакт. Тепер можна їхати на світовий форум за своєю 4-ю нагородою. Задоволено, каже спортсмен. Бои на самом деле прошли отлично, но я уже давно не выступал в этих разделах, но мне понравилось, все очень довольно прикольно. Я рад, что снова попробовал себя, снова испытал себя, проверил свои возможности и забрал свои заслуженные первые места. Змагання проходили у Дніпрі 4 дні. 400 спортсменів розіграли комплекти медалей у 8 різних дисциплінах кікбоксингу. Тренери та судді відзначають, хоч кікбоксери і пропустили багато часу через карантин, перебувають у гарній фізичній формі. Багато хлопців приїхало достойних і дійсно рівень дуже високий. Але попереду у нас там десь півтора місяця підготовки. Я думаю, що вони наберуть достатньо хорошу форму спортивну і ми зможемо, як всі, виступати успішно на цьому чемпіонаті. Головним стартом року для українських кікбоксерів стане чемпіонат світу. За попередніми прогнозами, він відбудеться наприкінці листопада в Італії. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Опен Ньюс, телеканал «Відкритий».